Привіт, друзі! Чи потрібно купувати страховий поліс із страхуванням від ковіду для того, щоб приїхати в Польщу? Якщо ж вам, друзі, пропонують купити страховий поліс для того, щоб переїхати по біометричному паспорту або ж для відкриття візи, і разом з тим, в цьому страховому полісі буде страхування від COVID-19, що дозволяє вам приїхати в Польщу. Чи потрібно переплачувати, щоб купити цей страховий поліс? Друзі, я ні в якому разі не закликаю вас його не купувати, адже якщо ви вважаєте за потрібне його купити, то без проблем. Але якщо ви не хочете витрачати лишніх грошей, яких у вас і так немає, то хотів би вам наголосити, що можна проїхати в Польщу і по звичайному страховому полісі. Тому чи іншому в залежності для чого ви їдете в Польщу. А так як зараз туристів не пускають, то лише для роботи. Але люди можуть купувати й інші страхові поліси. Кожен має на це вибір. І також, друзі, хотів би наголосити: для тих людей, хто хоче здати ПЛР-тест на Україні для того, щоб не проходити його на території Польщі. І по приїзду в Польщу не проходити самоізоляцію або ж обсервацію 14-15 днів, то я хотів би вам наголосити, що самоізоляція або ж обсервація все одно буде. І вам про це повідомлять прикордонники Польщі. Якщо ж, звичайно, ви не студент, або ж не відноситесь до іншої категорії, де не потрібно відбувати 14-денну самоізоляцію. Друзі, якщо ви стикалися із такими подібними шахрайськими схемами, де вас хочуть обдурити і просто, щоб ви заплатили більше комусь, то будь ласка, напишіть про це в коментарі. Як це все відбувалося і наскільки вас хотіли надути. Для нас це буде дуже корисною інформацією. Комусь ви допоможете на майбутнє зекономити трошки грошей. Якщо вам сподобалася дана інформація, то ви можете поділитися нею із своїми друзями. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати найсвіжішу інформацію, яку я перевіряю власним досвідом. А наразі у мене друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.